8 ранку. Час новин. Що відбувається на полі бою та як живе країна в умовах війни? Від журналістів «Фактів», «СТВ» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сенек. Доброго вам ранку. Щонайменше 5 поранених у Запоріжжі. На світанку росіяни масовано бомбардували місто керованими авіабомбами. Голова ОВА Михайло Федоров повідомляє про понад 10 вибухів. Путінські терористи поцілили по житловій забудові, спалахнуло кілька пожеж, частково зруйнований багатоквартирний та 6 приватних будинків. Під завалами ще можуть бути люди. Суми у скорботі. Сьогодні і завтра у місті оголошено дні жалоби за загиблими від російської атаки на лікарню. Вона забрала життя одразу 10 людей, ще 22 цивільних зазнали поранень. 15 з них госпіталізовані, 5 у важкому стані. Це останні дані від обласної військової адміністрації. Усіх пацієнтів із пошкодженої ворогом лікарні евакуювали в інші медзаклади, їх понад сотня. По лікарні у Сумах ворог напередодні завдав подвійного удару безпілотниками. Момент влучання другого потрапив на відео. За даними МВС, першим ударом було зруйновано перекриття кількох поверхів медзакладу. Коли ж рятувальники і правоохоронці прибули на місце та почали евакуацію пацієнтів, окупанти атакували повторно. Один поліцейський загинув, ще один поранений. Також серед жертв є медсестра, зауважили у МОЗі. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій повідомили, що один з дронів влучив поряд з лікарнею між двома п'ятиповерхівками. Там же зайнялась пожежа, жителів цих будинків евакуювали. Безпрецедентний пакет підтримки на 8 мільярдів доларів – один з головних результатів візиту президента України до США. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні наголосив, ця допомога стала найбільшою від початку повномасштабного вторгнення і передбачає масштабне постачання нової зброї для фронту. Зокрема, мова про системи протиповітряної оборони для українських міст та розширення програми підготовки пілотів на винищувачах F-16. Глава держави зазначив, що згодом у Німеччині в форматі Рамштайну обговорять подальші кроки разом із союзниками. За його словами, саме жовтень стане місяцем надважливим рішень. Також президент висловив вдячність Конгресу США за стабільну двопартійну підтримку України і зауважив, що цей візит продемонстрував міцність українсько-американського партнерства та готовність Сполучених Штатів продовжувати всебічну підтримку України у її боротьбі за незалежність та територіальну цілісність. Ми отримали повну підтримку стратегії наближення миру. Миру завдяки силі. І як і було важливо для України, провели зустрічі з обома кандидатами у президенти США. Зустріч з Камелою Гарріс. Всі важливі акценти прозвучали, майже годинна розмова. Зустріч з Дональдом Трампом. Це друга наша зустріч з 19-го року. І саме зараз, коли так важливо. Дякую за увагу до деталей нашого плану перемови. Дякую всім, хто допомагає зупиняти російський терор. Ледь не усю ніч вони вдвох блукали розтрощеним Роботиним, ризикуючи втрапити під ворожий артобстріл або ж бути поціленими з автоматів своїми ж. Танкісти 118-ї окремої механізованої бригади наважилися на майже нездійсненну місію заради панцерника. Перед цим росіяни підбили його ракетою, екіпаж спромігся евакуюватися, утім вирішили армійці полишати бойову машину ворогові не годиться. І рушили по неї у пітьму сірої зони. Докладніше про історію відчайдухів у сюжеті наших кореспондентів. Нам допомогло слово «паляниці, слава Україні». Цей пароль, каже офіцер 118-ї бригади Сергій, допоміг йому із побратимом, коли вони майже всю ніч блукали Роботиним, шукали підбитий та полишений екіпажем увечері панцерник. Танк, який виїхав напряму наводку в район населеного пункту Роботине, було уражено ПТУРом з школи. Після чого танк було уражено БПЛА «Ланцет», було проникаюче в башню, ну, кумулятивна струя. Було прийнято рішення про те, щоб покинути танк і вийти до місця евакуації. Ось такий вигляд має та місцина неподалік розтрощеної школи. Це відео ВК 118-ї механізованої бригади Іванчика. Зупинка, школа. От можна було би в прошле вернутися і довчитися. Оце зараз упало. Я
Бах, бах. 31-річний чернігівець каже, ввечері разом із Миходом Андрієм, попри рясні обстріли та всіяний мінами ґрунт, рушили шукати танк. Коли чули виходи, то лягали, образно говорячи, в ту колію. Темок дуже багато на дорозі. Я дивився, моя основна задача, щоб на неї не наскочить, як виїжджати. 49-річний Михвод киянин Андрій певнить, відмовитися від небезпечної місії просто не міг. Давай маленькі, я їх люблю. Це ласточки мої. Я їх дуже сильно люблю. Та на місці, вказаному екіпажем підбитого Т-72, панцирника не виявилось. За ймовірною точкою місця знаходження танка ми танка не виявили. Місцевості ми, в принципі, не знали. І хлопці при попаданні отримують контузію дуже серйозну. І починають потім тірятися в карті. Вони показали нам одне місце, а він оказався зовсім в другому місці. Побратими взялися обходити вулиці села, а коли, вдивляючись у пітьму, бачили вояків, а це могли бути і росіяни, готувались до опору та промовляли заповітні слова. Андрій каже, слава Україні, а я кажу, паляниця. Свій чужий, щоб розділити. Ми три рази з своїми пересікались. Я сказав, ми знайдемо його, до останнього будемо ходити, до утра, ну я його знайду. Ближче до ранку вояки таки натрапили на танк. Ми зраділи, звісно. Кажу, Андрій, перевір його, запусти. Ну, зовнішньо він був цілий. Якщо він стояв без воздуха, треба вміти його ще заводити. Тим більше акумулятори були повністю розряджені. Танк запустився, я застрибнув нагору і почав Андрія супроводжувати по маршруту. Потім, кажуть хлопці, їм переповіли перехоплені радіопереговори росіян, з-під носа яких танкісти поцупили свою машину. Потім нам вже розказували, вони були в шокі, як ну, танк. Його через три дні хлопці встановили, він пішов опять працювати. І цей танк працює по сьогоднішній день і працює дуже добре. Відчайдухи отримали нагороди, срібні та золоті хрести. Та героями себе не вважають. У мене було бажання одне – забрати цей танк. Я виконував свій обов'язок. Я не думав, мені треба було машину вивезти з подорожого обстрілу. Вона, во-первых, стояла на прицелі в них. Андрій Поч, Артем Деженков, програма «Вік» на СТБ. Єдині новини. У російському Єйську, це Краснодарський край, пролунали вибухи неподалік військового містечка. Також їх чули у Ростовській, Воронезькій та Волгоградській областях. Неподалік Єйська розташований військовий аеродром. Телеграм-канали публікують відео, де видно пожежу біля литовища. Російські пабліки повідомляють про атаки в напрямку енергетичних та військових об'єктів в інших областях. Загалом уночі Росія атакували, за різними даними, від 70 до 150 безпілотників. А в Азовському районі це Ростовська область, спалахнула пожежа. Тамтешній губернатор каже, що це горить суха трава. У Воронежі та області місцеві жителі повідомили, що чули не менше 10 вибухів. Один з безпілотників влучив житловий комплекс у місті, сталося займання. Ще в одному мікрорайоні після атаки БПЛА загорівся ліс. Також пожежу видно поблизу селища Сади Придон'я. Пацани, це біда. Ось здесь я живу,